Доброго вечора. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жест умову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про головні події сьогодні. Приватні підприємці малого бізнесу Хмельницького зібрались на акцію протесту на Майдані Незалежності, що в обласному центрі. Власники квартир новобудови в Хмельницькому на вулиці Проскурівського підпілля 111 два роки чекають новосілля. З велоподорожі Європою за 60 днів повернулися хмельницькі мандрівники. 32 приватні підприємця малого бізнесу Хмельницького сьогодні зібрались на акцію протесту на Майдані Незалежності, що у обласному центрі. Голова Хмельницької ради профспілки захисту підприємництва Надія Кнець розповіла, основна мета акції – звернутися до президента України Володимира Зеленського з вимогою накласти вето на законопроект 1053-1 щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій, тобто касових апаратів у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Майя Густюхіна, 24 роки, приватна підприємець. Розповіде, за останні роки продажі зменшились. Є багато людей, які в мене беруть в кредит, я даю, бо я їх знаю, вони мене. За два, за три рази вони віддають. Не можуть люди, не спроможні зараз. А якщо дадуть ще ці касові ведуть апарати, це буде просто на зашморг. Половина, зараз нас так, половину місць пустих. А то будуть взагалі пусті місця. Додає, після встановлення касового апарату ціна на товар збільшиться на 20%. Якщо 8, скажімо, чи там 10 тисяч касовий апарат коштує, ввести ще всю кодіровку, це ще ж треба теж штрих-коди ввести. Ну, я не знаю, я не економіст, я не якийсь програміст, але по моїх таких звичайних підсумках, то по мінімуму треба буде на 20% піднімати ціну. Зараз так ніхто не бере. Хай краще піднімуть, більший зроблять налог, хай на 200 гривень там піднімуть, наскільки вони хочуть, вже буде на 600, 850, ну за те, щоб ми не мали цих касових апаратів. Майя Густюхіна сьогодні долучилася до акції протесту на Майдані Незалежності. Каже, хоче, аби президент наклав вето на законопроект щодо застосування касових апаратів. Закон України вже підписаний головою Верховної Ради, переданий на підпис президенту України. І якщо наш президент не подивиться, що вони наприймали дурниці, і таке буде підписувати той закони, ці два закони, 1053-1 і 1073, це ляже величезним тягарем на підприємців, величезним тягарем для покупців і на продавців. Валентин Цінько, 5 років, приватний підприємець, сьогодні теж протестував. Ми зібрались тут на офіційній акції протесту проти прийняття даних законопроєктів, які, на мій погляд, і не лише на мій погляд, а на погляд всього малого бізнесу та підприємця, є вагомою перешкодою для розвитку малого бізнесу. Адже зараз дуже важкі часи настали. Велика кількість громадян наші покидає державу, закриваються малі підприємства через те, що важка економічна ситуація. Голова Ради профспілки захисту підприємництва міста Хмельницького Надія Кнець каже, що стала ініціатором проведення всеукраїнської акції протесту підприємців у Хмельницькому. Ми вимагаємо накладення вето на законопроекти, які вже стали законами, тільки ще не підписані президентом. Ми вимагаємо, щоб Офіс президента і Верховна Рада сіла за нормальний стіл переговорів з підприємцями. І якщо є така необхідність державі завести все на касові апарати, всю діяльність торгівлі, послуг і громадському харчуванні, то це треба починати із консультації з підприємцями. Ростислав Славюк каже, споживач має право вимагати чек. Якщо зможуть ввести облік в всіх сферах, ви знаєте, реформи підуть так швидко, що ми просто навіть будемо здивовані. Якщо цього не зможуть зробити, то в нас буде так, як і всі попередні роки. Споживач має право вимагати чек. Йому не дали чек, значить логічно, може бути контрафактна продукція, яка може бути неякісна. Значить, ми повинні вимагати чек. Якщо він не дали йому чека, він має право поскаржитися, що йому не дали чека. Надія Кнець додає, у вівторок, 15 жовтня, таку акцію протесту підприємці проведуть під Офісом президента. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Нагадаю, Верховна Рада 20 вересня прийняла законопроект 1053/1 про касові апарати, який передбачає обов'язкове використання касового апарату для всіх. Це впровадження відбуватиметься поетапно до 2021 року. Для підприємців з оборотом до 1 мільйона гривень на рік. З 1 січня 2021 року ФОПи на єдиному податку другої та четвертої груп зобов'язані будуть використовувати касові апарати у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Наразі документ подали на підпис президенту Володимиру Зеленському. У Хмельницькому працівники поліції затримали чоловіка, якого підозрюють у зриві гранати біля житлового будинку, що на вулиці Юхима Сіцінського у мікрорайоні Дубове. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, інцидент стався вчора близько 21-ї години. Про сам інцидент на лінію 102 повідомив 42-річний мешканець однієї з квартир. Також чоловік дав детальне описання ймовірного зловмисника, і завдяки цьому патрульним поліцейським вдалося його затримати безпосередньо неподалік місця вчинення злочину. На місце події також виїхала слідча оперативна група, працівники вибухотехнічного відділу вже в ході обстеження території. Вони виявили воронку та уламки від гранати РГД-5. Самим затриманим виявився 32-річний житель Хмельницького. Раніше він вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення злочинів, передбачених статтею 152 та 186 Кримінального кодексу України. Це відповідно зґвалтування та грабіж. За попередніми даними, чоловік підірвав гранату для помешкання родичів, тому що вважав, що саме вони винні у їхньому розлученні із дружиною. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної або холодної зброї чи іншого предмета, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 7 років. Наразі підозрюваний затриманий в порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо оголошення йому підозри, додає Інна Глега. Власники 63 квартир 10-поверхового житлового будинку у Хмельницькому на вулиці Проскурівської підпілля 111 два роки чекають новосілля. Будинок у житловому комплексі Проскурів обіцяли здати в третьому кварталі 2017 року. Два роки потому ми навідались в новобудову та з'ясували, коли ж мешканці святкуватимуть новосілля. На паспорті 10-поверхового будинку площею 795 квадратних метрів на 63 квартири на Проскурівського підпілля 11 Хмельницькому написано: початок будівництва – другий квартал 2016 року, закінчення – третій квартал 2017 року. Михайло Конопелько купив для сина однокімнатну квартиру площею 41 квадратний метр за 14,5 тисяч доларів. За ці гроші, каже, мешканці мали отримати вікна, електрику, газ, каналізацію, лічильники газової води та котел для індивідуального опалення. З обіцяного в квартирі є металопластикові вікна. Обіцяли нам в вересні 17-го року. Літом 19-го ми збиралися. Забудовник сказав, що на протязі 2 місяців ніяких великих перешкод немає. Будинок ми доробимо з комунікаціями, нібито до всіх установ гроші проплачені, чекаємо роботи, газконтори, обленерго і так далі. Дуже багато людей хотіли заїхати вже зустрічати Новий рік тут в квартирах, але, як бачите, що не виходить. Сьогодні біля будинку працювали газівники. Начальник відділу капітального будівництва акціонерного товариства «Хмельницьгаз» Ігор Фаринський спілкуватися на камеру не захотів. З його слів, працівники мають зробити 2 врізки газових мереж низького та середнього тиску, для чого потрібно на добу перекрити проїжджу частину. Таких дозволів, каже, газівники не мають, тому працюватимуть, ймовірно, вночі. Стосовно встановлення лічильників і котлів для опалення, Ігор Фаринський порадив звернутися до директора житлового кооперативу «Проскурів». Біля офісу кооперативу зібралися власники квартир того ж будинку, які хочуть дізнатися в директора Олександра Ковтанюка, коли будинок здадуть. В офісі порожньо, на телефоні дзвінки директор не відповідає. Власник квартири Микола каже, зустрічався з директором особисто не раз. Останній раз він був у нас на зборах, це був липень, здається, да? В липні місяці. Він нам обіцяв, що тільки зроблять прокол, під'єднають газ, і одразу почнеться рух. Нас дурять, і ніхто нічого не робить, і за літо тільки бруківку поставили, і все. Позиватися на директора кооперативу пожильці не хочуть. У нас не дуже в країні є довіра до судів. Для того, щоб звертатись до суду, треба наймати адвокатів. Так? Їм також треба платити гроші.
Завтра вранці власники квартир у новобудові зібралися йти до депутата свого виборчого округу, аби пришвидшити завершення будівництва. А ми стежитимемо за розвитком подій та відкриті для спілкування із забудовником, аби він мав змогу прокоментувати ситуацію зі свого боку. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Після першого виходу в ефір цього сюжету нашій кореспонденції відзвонився директор кооперативу Олександр Ковтанюк, який порадив з усіма питаннями звертатися до забудовника. 20 мільйонів гривень до кінця 2019 року мають витратити на ремонт прибудинкових територій міста Хмельницького. Про це розповів начальник житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, до кінця року усі кошти будуть освоєні на 100%. Загально в детальному списку на 2019 рік 25 об'єктів, 18 прибудинкових вже зроблено. Цього року плануємо завершити в основному роботи на Львівському шосе 14 і оголосили тендер на Курчатова 92-92-1. Ще 5 об'єктів знаходяться на стадії проєктування і вони будуть перехідними об'єктами на 2020 рік. За словами Василя Новачка, найбільш дороговартісні і наймасштабніші роботи зараз проводять на прибудинковій території за адресою Львівське шосе 14. Вона дуже велика по площі і в дуже поганому стані, адже там практично ніде стара основа використовуватись не може, вона повністю зруйнована. Вартість її майже 5 мільйонів гривень. В останній, третій день фестивалю «Транслаторіум» на ранкову каву та спілкування з перекладачами завітало 30 гостей та відвідувачів. Про це розповіла куратор програми фестивалю Юлія Дідоха. За її словами, і відвідувачі, і гості могли поставити перекладачам запитання. Спілкування і обмін досвідом проходили у неформальній обстановці за філіжанкою кави. Це вже, можна сказати, наша традиційна подія, яку ми влаштовуємо другий рік на нашому фестивалі. На цю подію ми запрошуємо відомих перекладачів, щоб поговорити з ними про їхню перекладацьку творчу діяльність. Це такий формат зовсім неформальної розмови, в такій комфортній обстановці, за кавою. І ось так от можна поговорити, слухачі, відвідувачі можуть поставити перекладачу або перекладачці якісь питання. Ганна Кирієнко приїхала на фестиваль з Києва. З англійської та французької мови на українську перекладає дитячу літературу, додає жінка. На фестивалі цей приїжджаю вже другий рік з Києва. Дізналася через Фейсбук, і оскільки це чи не єдина фахова така присвячена нашому перекладу подія, то звісно, що без вагання приїжджаю, і це нагода зустрітися з колегами з різних міст. А саме ця подія, це, по-перше, дуже тепла атмосфера і можливість почути, як працює перекладач, який більш досвідчений. Чи є в нього ті самі виклики, що в мене, можливо, якесь заспокоєння для себе отримати, що я, наприклад, в нього так само відбувається, як в мене, значить все добре. Можливо, навіть неформально якісь задати питання, які хвилюють. Ну і знову ж таки, головне – це спілкування з колегами, утворення якоїсь мережі, зв'язків і комунікації налагодження. За словами Ганни Кирієнко, у майбутньому вона б хотіла перекласти роман. І для цього обмінюється досвідом з колегами. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, суспільний мовник ЮА «Поділля» – медіа-партнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». З велоподорожі Європою за 60 днів повернулися хмельницькі мандрівники Сергій Толстіхін та Юлія Мазур. Це другий етап мандрівки «80 днів за сонцем», в рамках якої вони вивчали зелений туризм та велоінфраструктуру, ділиться Сергій Толстіхін. Та додає, що протягом усього шляху використовували для підзарядки своїх гаджетів сонячну панель, встановлену на спеціальній пересувній платформі. Подробиці дізнавалась Леся Боровець. 20 країн та понад 6 тисяч кілометрів на велосипедах за 2 місяці об'їхали хмельничани Сергій Толстіхін та Юлія Мазур. У своїй подорожі вони визначали країни, де максимально зручно подорожувати велотранспортом. Номер один – це є Нідерланди, де ми протягом 5 днів на жоден метр не велодоріжки не виїхали. Тобто ми і в місті велодоріжки, між любими містами, селами, де ми там не скручували найбільші такі дєбрі. Це навіть не полоса на дорозі, це окрема бетонна, супер дуже якісна велодоріжка, яка тягнеться протягом там десятків кілометрів між населеними пунктами. У подорож мандрівники взяли з собою велопричіп і сонячною панелю.
Ми своїм прикладом хотіли показати, що питання екології, зеленої енергетики є дуже важливі і для людства, і для нас, зокрема. Для того ми везли з собою велопричіп, це було дуже нелегко його вести, він важкий був, він ламався. Але ми, наприклад, спокійно могли там і тиждень, і два їхати і заряджатися наші гаджети виключно від сонця. І мало того, дуже багато іноземців зупинялися, дивилися, питалися. І для них було, вони велосипедистів, велотуристів багато бачать, але з такими причіпами вони, мабуть, вперше таке бачили. В Європі велосипедисти – це повноцінні учасники транспортного життя з власною трасою, яка не пересікається з дорогами та пішохідними доріжками, додає Сергій Толстіхін. Для себе ми з'ясували причину, чого в Європі пішоходи не ходять по велодоріжках. Там не треба кричати, тебе просто за секунду зіб'ють. Просто настільки величезний трафік велосипедистів, вони всі так щільно і активно пересуваються. Зранку, наприклад, в Стокгольмі я викладав відео, де там просто сотні велосипедистів на одна хвилина відео, вони там проїхали. Тобто, якщо ти ногою просто станеш, тебе ніхто не буде на тебе кричати, вріжуться і знесуть, і ще будеш штраф платити. Скандинавські країни відтепер і назавжди будуть асоціюватися в нього з гарною природою та відновлюваною енергетикою, каже Сергій Толстіхін. Скандинавські країни, хоча вони відносно не дешеві, якби досить дорогі, але вони дуже дбають про відновлювану енергетику. Ніде ще не бачив поспіль 8 автомобілів Тесла на червоному світлі в Осло, наприклад. Просто тьма їх там. І нам дуже сподобалося, як Скандинавія відноситься до природи, до відновлюваної енергетики, до екології. Перше, що мене тепер буде асоціюватися назавжди з Скандинавією – це природа. Вони дуже сильно дбають про свою природу. Наприклад, ну, взагалі там всюди, наприклад, можна воду пити будь-де, будь-чого. Я таких не бачив ще лісів. Ну, ліси та як ліси, але в них ні, в них не такі насичені. Той мох, він так, то каміння аж з'їдає, такі вони дуже-дуже густі, ті ліси. Скільки ми тих звірів бачили різноманітних? Ми ночували в лісах, наметах. У планах мандрівників активна праця над розвитком внутрішнього туризму на Поділлі. Вже розробляємо мережу зелених маршрутів, ми будемо розробляти промо-такі ролики. І ми мріємо, щоб ми бачили тих всіх туристів, хоча б 1% їх, щоб вони зручними велодоріжками мандрували по нашій території. Для тих, хто вперше планує веломандрівку, Сергій радить обирати країни Європи, оскільки вона якнайбільше пристосована до велоподорожі. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.